Шановні учасники форуму «Україна, НАТО», почесні гості, дорогі наші студенти, сьогодні на площадці Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького проходить форум «Україна, НАТО», і я хотів би перед початком нашої роботи представити наших гостей. Це Олександр Вінніков, голова представництва, директор Офісу зв'язку НАТО в Україні. Це Сергій Федорович Джерс, голова громадської ліги Україна-НАТО. Це Іван Олександрович Заєць, народний депутат, від себе скажу, великий друг Черкащини і людина, яка опікується саме питаннями євроатлантичної інтеграції України. І, звичайно, це представники нашої влади, це перший заступник голови обласної державної адміністрації Віталій Володимирович Коваль. На жаль, ми поставили табличку голови, але проходить паралельний форум і так визначилися, що Віталій Володимирович, як завжди, достойно буде представляти нашу регіональну владу. Хочу підкреслити, що дуже важливо і необхідно, що саме на регіональному рівні проходить форум, тому що час, який переживає Україна, наша держава, потребує поглибленого розуміння суті НАТО, можливостей НАТО і взагалі необхідність нашої співпраці. А ця необхідність вже, як кажуть, очевидна. І саме головне, що ця співпраця є, і наш захід проходить в контексті останнього саміту НАТО, який пройшов у Варшаві, і в заключному комюніке однозначно була висловлена підтримка України як держави, як суверенної, як незалежної, і відповідно була висловлена оцінка російської агресії відносно нашої країни. Тому ще раз хочу підкреслити, що сьогоднішній захід надзвичайно важливий як для держави, для суспільства, для всіх людей, яких турбує доля нашої країни та, власне кажучи, доля кожного із нас. Доброго дня, шановна університетська родина. Dear Mr. Alexander, thank you for visit to our region. It's very important for our country to take support from Northern Atlantic Alliance, especially for during last time. Дійсно дуже важливо мати підтримку від Північно-Атлантичного альянсу якраз з огляду на ті події, які відбуваються протягом майже 3 останніх років. Очевидно, геополітична ситуація підтвердила, що Україна повинна вибирати для себе стабільних, надійних і відповідальних партнерів. Прикметно, що круглий стіл Україна-НАТО відбувається в стінах Національного університету, де ми відкриваємо військову кафедру. Прикметно, що серед учасників цього круглого столу є як науковці, народні депутати, так і ті хлопці, які своїм досвідом, Тарас, там є Сергій, інші, які довели, що навіть в тих умовах, коли практично нищилась армія, можна відстояти власними силами за належної міжнародної підтримки свої кордони, свою територію. Такі події, говорити про їх важливість, я думаю, це всім зрозуміло, але якщо говорити про тисячолітню
історію, починаючи з часів Русі і закінчуючи сучасною незалежною Україною, наша держава повинна мати надійного міжнародного партнера, у тому числі з метою військового захисту, свободи, незалежності і права нації розвиватись у власній державі. Дякую Олександру Володимировичу. Передаю вітання від голови обласної адміністрації Юрія Ткаченка. І навіть якщо це і круглий стіл, я думаю, що ми можемо тут напрацювати певні пропозиції, які можуть бути потім озвучені як і в парламентських стінах, так і на рівні уряду. Дякую. Дякую, Віталій Володимирович. До слова запрошується голова представництва НАТО в Україні, директор Офісу зв'язку НАТО в Україні Олександр Вінніков. Дуже дякую. Шановні пані та панове, я радий бути тут з вами і обговорювати співпрацю між НАТО і Україною. But my Ukrainian is not good enough to conduct the full discussion in your language, so I will stick to English and I have an interpreter here to help. Але, на жаль, українською я не зможу повністю підтримувати дискусію, тому буду користуватися послугами перекладача. First of all, I'd like to thank the organizers of this event, the Ukraine NATO Civic League and the NATO Information and Documentation Center, for this very valuable opportunity to meet you today at this prestigious National University of Cherkasy, which I know has a very long and proud history dating back almost a century. По-перше, хотів подякувати організаторам громадянській лізі НАТО Україна, Центру інформації та документизації НАТО за цю можливість зустрітися з вами сьогодні в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. І це установа освітня, яка, як мені відомо, має дуже багату і давню традицію, майже столітню. Today I have been asked to speak about the NATO Warsaw Summit, which took place in July of this year. And in doing this, I will first focus on some of the key outcomes of that summit. And then secondly, I will devote attention to the outcomes that were important for NATO-Ukraine cooperation. Сьогодні мене попросили поговорити про Варшавський саміт НАТО, який відбувся у липні цього року. І, по-перше, я хотів розповісти вам про ключові підсумкові результати цього саміту, а потім я хотів би зупинитися на результатах співпраці Україна-НАТО у цьому саміті. From NATO's perspective, there have been a lot of new security developments, and as we look around us, in almost every direction we see a number of new challenges, many of which pose a direct threat to our long-term safety and security. Відбулося багато змін у середовищі безпеки, і озираючися навколо, ми можемо помітити, що майже у кожному напрямку є низка складних викликів, багато із яких становлять пряму загрозу нашій довгостроковій безпеці і процвітанню. In 2014, for the first time since the end of World War II, a European country seized part of another country by force. У 2014 році, вперше з часів Другої світової війни, одна європейська країна силою захопила частину іншої. And with its illegal annexation of Crimea, Russia rejected the principles set out in the UN Charter, but also in the Helsinki Final Act, where all nations are sovereign and should solve their differences through peaceful means. І скоївши анексію Криму, Росія відкинула принципи, окреслені у базових документах ООН, а також Гельсінський заключний акт, який стверджує про те, що усі держави є суверенними і мають вирішувати свої розбіжності мирними шляхами. To the south of the alliance, we have witnessed the breakthrough of the terrorist group ISIL, in the name of which acts of terror have been committed
from Ankara to Orlando. На південь від Альянсу ми бачимо прорив терористичної групи ІДІЛ, в ім'я якої терористичні акти здійснюються від Анкари до Орландо. So after many years of focusing on crisis management outside of NATO territory, NATO has now entered a new stage where it must do both collective territorial defense and manage crisis outside of its territory. Багато років зосереджуючись на питанні безпеки поза межами кордонів НАТО, зараз НАТО входить у новий вік, у якому ми маємо зосереджуватися як на питаннях колективної безпеки, так і управляти кризами, сприяючи безпеці і стабільності за межами наших кордонів. And at the Wales summit in 2014, 2 years ago, we developed our initial response to the changing security environment. For instance, we approved the so-called Readiness Action Plan to respond swiftly to the challenges posed by Russia and their strategic implications. На Вельському саміті у 2014 році ми напрацювали першопочаткову відповідь на зміни в середовищі безпеки. Зокрема, під час цього саміту було схвалено план дій із забезпечення готовності для того, щоб швидко реагувати на виклики, які становить Росія, а також на їхні стратегічні наслідки. The action plan also covers risks and threats that emanate from our southern neighborhood, and in particular, of course, I'm talking about the Middle East and North Africa. Крім того, у цьому плані йшлося про ризики та загрози з нашого південного сусідства. Я маю тут на увазі Близький Схід та Північ Африки. So, if Wales represented our initial response to the changed security environment, the Warsaw Summit, which took place just a few months ago, set out our long-term strategy. В той час, як Вельський саміт передбачав першопочаткову відповідь, Варшавський саміт, у свою чергу, уже окреслив нашу довгострокову стратегію. So in Warsaw, we took significant decisions to strengthen our longer-term defense and deterrence, and this represents the largest reinforcement of our collective defense since the end of the Cold War. We also took decisions to project stability beyond our borders, because when our neighbors are more secure or more stable, we are also more secure. На Варшавському саміті було прийнято значні рішення, які мали на меті зміцнити нашу оборону і також стримування. Це було найбільше зміцнення, розширення цього питання з часів завершення Холодної війни. Було також вирішено проєціювати стабільність за межі кордонів НАТО, тому що стабільніші і що безпечніші наші сусіди, то у більшій безпеці і ми знаходимося. So in Warsaw, our member states agreed to establish a so-called enhanced forward presence in the eastern part of our alliance, with 4 multinational battalions in Poland, Estonia, Latvia, and Lithuania. У Варшаві союзники погодилися запровадити посилену присутність сил на передових рубежах на Сході. Зокрема, йдеться про 4 батальйони багатонаціональні у Польщі, Естонії, Латвії та Литві. Now these battle groups demonstrate transatlantic solidarity and make clear that an attack on one ally would be considered an attack on the entire alliance. Ці бойові групи собою демонструють трансатлантичний зв'язок і також засвідчують той принцип, що напад на одного союзника вважатиметься нападом на всіх. We also took a number of other important decisions. I will just briefly mention the recognition of cyberspace as a new operational domain, just like land, air, and sea. We also committed to boosting our resilience in order to meet new challenges like cyber threats and hybrid warfare.
Крім того, було звернено увагу на низку інших питань. Зокрема, було визнано, що кіберпростір є новою територією робочою, такою самою, як суходіл, як море, як повітря для ведення дій. Крім того, союзники вирішили приділяти зусилля для зміцнення своєї тривкості, для того, аби можна було забезпечувати реагування на виклики, включно з викликами, які становить собою гібридна війна. So I'd like to stress that all these measures are defensive and are not targeted against any country, including Russia. However, allies very clearly reconfirmed in the Warsaw Communique that there can be no return to business as usual with Russia until Russia returns to abiding by international law. Я хочу наголосити на тому, що усі ці заходи, вони є оборонними і не є націленими на жодну з країн, включаючи Росію. На Варшавському саміті союзники знову повторили, що не може бути повернення до роботи у звичному режимі із Росією до того часу, поки Росія не почне знову виконувати міжнародне право. So that means that our practical cooperation with Russia remains suspended, as it has been since the beginning of its aggression against Ukraine. But the channels for political dialogue remain open. And with increased military activity in and around Europe, we have a particular interest in agreeing to rules of the road with Russia. І наша практична співпраця із Росією таким чином залишається призупиненою, як і було з часів початку агресії російської. Але канали політичного діалогу залишаються відкритими. Зважаючи на посилену військову діяльність в та за межами Європи, ми зацікавлені у тому, щоб погодити такі дорожні правила з Росією. So we need to make every effort to avoid mistakes, miscalculations and accidents from happening. But we do not want a new Cold War. We believe the Cold War is history and should remain history. Ми вважаємо, що потрібно докласти усіх зусиль, аби уникнути помилок, прорахунків, нещасних випадків. Нам не потрібна нова холодна війна, тому що холодна війна, на нашу думку, це історія, і такою вона і має залишатися. So as I said, to safeguard our own security at home, we also need to project stability beyond our borders. Як я вже згадував, для того, щоб забезпечити безпеку у своїх країнах, ми маємо також проєціювати безпеку за межі наших кордонів. And combating terrorism is an essential part of that. And this is why decisions were taken at the Warsaw Summit to boost NATO's contribution to the US-led global coalition against ISIL. І боротьба із тероризмом є критичною важливою частиною цього питання. Саме тому було прийнято рішення зміцнити внесок НАТО у очолювану США міжнародну коаліцію з боротьби з ІДІЛ. We have been training Iraqi officers in Jordan, and we will continue to do that. We will also expand our training program into Iraq itself to help that country deal with the challenge of ISIL. НАТО проводить навчання для іракських офіцерів у Йорданії. Ми будемо розширювати нашу допомогу в плані цього навчання і, власне, буде навчання безпосередньо також і в самому Іраці для іракських офіцерів. And just last week, our first AWACS flight in support of that coalition took place, providing surveillance, ground surveillance to the global coalition. І, власне, минулого тижня почалася робота з аваксами для того, щоб забезпечувати розвіддані для міжнародної цієї коаліції. Also in Warsaw, we took the decision to prolong our commitment to Afghanistan in dealing with the continued serious threats to its security. Крім того, на саміті було вирішено продовжити допомогу Афганістанові для боротьби із тривалими загрозами його стабільності. This is of course no longer a combat operation like ISAF was in the past, but it's a train, advise and assist mission. Тут уже йдеться не про таку допомогу, яка була раніше, от, наприклад, ІСАФ. Тут радше йдеться про дорадчу допомогу та допомогу іншого подібного роду.
We will also do more to address common challenges and threats in the Mediterranean and Aegean seas to complement and support ongoing efforts by the European Union and other actors. Крім того, ми будемо докладати більше зусиль для того, щоб подолати загрози і виклики у Середземному та Егейському морях, для того, щоб доповнити зусилля, які вже докладають ЄС та інші учасники. Also, the Baltic Sea and the Black Sea regions are of strategic importance to NATO, and we will continue to work closely with partners such as Finland, Sweden, and Georgia, who have significant contributions to make to security in these regions. Крім того, регіони Балтійського моря, Чорного моря є стратегічно важливими для НАТО. Ми продовжимо працювати з такими партнерами, як Фінляндія, Швеція і Грузія, які можуть здійснити суттєвий внесок у безпеку в цих регіонах. As part of projecting stability, we also agreed to further boost our support to our eastern partners, partners like Ukraine, of course, like Georgia, and also the Republic of Moldova, so that they can resist outside pressure and advance reforms. І в рамках проєціювання безпеки за межі наших кордонів ми продовжимо працювати над зміцненням потенціалу наших партнерів, таких на Сході, як Україна, зокрема, Грузія і Молдова, для того, щоб вони могли опиратися тиску ззовні і сприяти своїм реформам. And here I should also mention our special partnership with the European Union, with which we signed a cooperation agreement that includes common efforts in resisting hybrid warfare, but also partnering in supporting our eastern partners. І тут хочу наголосити на нашій співпраці з Європейським Союзом, з яким ми підписали угоду про співробітництво, і, зокрема, йдеться про співробітництво з питаннях протидії гібридній війні, а також інших питаннях безпекових. Now, turning to Ukraine, I would like to note, first of all, that Ukraine was the only partner country to have a separate meeting with allies at the head of state and government level at the Warsaw Summit. Я хочу наголосити, що на Варшавському саміті Україна була єдиною країною-партнером, яка мала окрему зустріч з членами Альянсу на рівні глав держав і урядів. So I think this is another confirmation that Ukraine remains at the very top of the agenda for NATO. But so what were the outcomes or the deliverables, as we call them, of the meeting of the NATO-Ukraine Commission? Це свідчить, що Україна залишається дуже високо в порядку денному Альянсу. Але які ж були результати, підсумки саміту? So I think there were two key outcomes. First, there was a political statement, a joint statement of the NATO-Ukraine Commission. По-перше, політичний підсумок. Була спільна заява Комісії Україна-НАТО, which carried a strong message of continued and sustained support for Ukraine's sovereignty and territorial integrity. It also confirmed that allies do not and will not recognize the illegal annexation of Crimea. Це був потужний політичний посил про тривалу підтримку українського суверенітету і територіальної цілісності. Було підтверджено, що союзники не визнають і не визнають незаконної анексії Криму. The allies also reiterated their commitment to a peaceful solution to the conflict in eastern Ukraine and insisted on full implementation by all sides of the Minsk agreements, stressing Russia's special responsibility in this regard. Союзники знову наголосили на необхідності мирного вирішення конфлікту в Східній Україні, а також на повному виконанні усіма сторонами Мінських угод. І наголошено було також на особливій відповідальності в цьому плані Росії. Also, NATO reiterated its strong commitment to continue supporting Ukraine in carrying out its reform agenda. And this brings me to the second deliverable, the practical one.
І також було наголошено на налаштованості продовжувати підтримувати Україну у тих реформах, які вони провадять. І це мене підводить до другого підсумкового результату саміту, практичного. So the practical deliverable is the comprehensive assistance package for Ukraine, which is a unique document because it brings together all of the different strands of NATO support into 40 tailored measures in 13 areas of activity. Це комплексний пакет допомоги для України. Це унікальний документ з різних причин, тому що він у собі зводить 40 спеціальних заходів, які мають на меті допомогти країні забезпечити свою безпеку. And I think there are two key lines of effort in the package. One is strategic advice, and the second one is technical assistance or capacity building. І можна сказати, що два основні напрямки окреслено у цьому пакеті. Це перший – це стратегічна дорадча допомога, і друге – це технічне нарощування потенціалу. So the first one, the advisory mission, this is really something that has grown over the last 2 years from 0 to about 15 advisors who have been seconded by their respective nations to work directly with Ukrainian counterparts to advise them on reform. Якщо говорити про перший напрямок, дорадчу місію, то тут можна побачити розростання цього питання і, власне, з 0 до приблизно 15 збільшилася кількість радників, які зараз тут знаходяться і надають, власне, консультативну допомогу. Their key focus is to help Ukraine implement the principle of civilian control and democratic oversight over the security and defense sector. This is the key NATO standard that Ukraine aspires to implement. У центрі уваги допомога з питаннями цивільного контролю і демократичного нагляду. І, власне, це є одним із ключових принципів НАТО, який намагається запровадити Україна. And here our advisors work, of course, with the Ministry of Defense and the Armed Forces of Ukraine, but also with a wide variety of other institutions, ranging from the Verkhovna Rada to the Security Service of Ukraine. І наші радники працюють, звичайно, і з Міністерством оборони, з Збройними силами, а також із іншими інституціями, такими як Верховна Рада та Служба безпеки України. Now the technical assistance part, I will just mention briefly the trust funds, which many of you are probably familiar with. 5 trust funds were established 2 years ago to help Ukraine improve its defensive capabilities. Технічна допомога. Йдеться про 5 трастових фондів, які були створені за останні 2 роки для того, щоб допомогти Україні наростити свій потенціал. And so these trust funds include logistics, cyber defense, command control and communications, medical rehabilitation, and military career transition. Трастові фонди – це наступні. Трастовий фонд з питань логістики, з питань управління і зв'язку, з питань кібербезпеки, медичної реабілітації і перепідготовки колишніх військових. There are also older trust funds that continue to function, that deal with the legacy of Soviet military activity in Ukraine, such as radioactive waste or small arms, light weapons and conventional ammunition. Крім того, є ще трастові фонди, які працюють над питаннями того, що залишилося у спадок від Радянського Союзу. On countering improvised explosive devices. Крім того, на саміті також йшлося про ще один новий трастовий фонд з питань розмінування та протидії саморобним вибуховим пристроям. Also, our capacity building programs that have been running for many years in Ukraine will continue to function and expand. And these include the areas of defense education, fighting corruption in defense institutions, and professional development for civilian personnel.
І крім того, будуть продовжуватися наші програми з нарощення потенціалу. Зокрема, йдеться про програму з посилення військової освіти, також роботу над питаннями боротьби з корупцією і також програма професійного розвитку. Some of the new areas that the comprehensive assistance package includes is also countering hybrid warfare and strategic communications. Серед нових питань, які були включені до комплексного пакету допомоги, це гібридна війна та стратегічні комунікації. Also areas like civil emergency planning, scientific cooperation and support to Ukraine in implementing its women, peace and security agenda are also included. Крім того, також охоплено питання планування заходів цивільного захисту, наукове співробітництво, а також питання жінок, миру і безпеки. So you can see that the comprehensive assistance package is really a complex instrument to help Ukraine face a complex array of security challenges. Тому бачимо, що комплексний пакет допомоги є вичерпним інструментом, який покликаний допомогти Україні подолати низку викликів безпекових. And together with the revised annual national program of Ukraine, which outlines the country's strategic reform goals to bring it closer to NATO, hopefully the CAP will help take NATO-Ukraine cooperation to the next level. І в сукупності з переглянутою річною національною програмою, в якій окреслено стратегічні цілі України з реформування, таким чином з допомогою також комплексного пакету допомоги можна буде наблизити співпрацю України-НАТО до нового рівня. So to conclude, clearly our world is changing and NATO has been changing with it to adapt to the new security challenges we are facing. На завершення хочу сказати, що наш світ змінюється і НАТО для того, щоб пристосуватися до тих викликів, які перед нами постають. What remains unchanged is the principle of solidarity among the allies and our desire to project stability beyond our borders by working very closely with our partners, of which Ukraine is a key exponent. Незмінною залишається солідарність союзників і прагнення проініціювати безпеку за межі кордонів країн НАТО, і, зокрема, йдеться про проініціювання цієї безпеки до України. So I think that NATO's vision in this sense has a lot in common with the motto of this university, which is cherishing traditions, shaping the present and advancing into the future. І я гадаю, що в цьому плані бачення НАТО має дуже багато спільного із гаслом вашого університету, яке звучить як «Шануємо традиції, формуємо сьогодення, крокуємо в майбутнє». Thank you for your attention and I will be happy to take questions and look forward to the discussion. Дякую вам за вашу увагу і з радістю тепер відповім на ваші запитання. Запитання, будь ласка. Так, будь ласка. Цього року виповнилось 80 років від так званої Рейнської кризи 1936 року. Вона стала якимсь вододілом у відтинку часу між двома світовими війнами. Саме після неї пройдений був той вищий етап, від якого почалось фактично вже безпосереднє сповзання до Другої світової війни. І в той час була можливість у західних держав, у Франції, у Великої Британії зупинити Гітлера. Гітлерівські війська війшли в Рейнську зону. Це була авантюра, і Гітлер, і його близьке оточення, Бломберг, інші, Фріч, вони визнавали, що тут вони могли програти.
Деголь писав потім, що Гітлер міг все програти, але виграв усе. І це завдяки десь млявій політиці західних держав, Франції і Австрії. Тепер от таке питання я хотів задати. Аналогії напрошуються самі собою. І от якщо враховувати те, що от в теорії міжнародних відносин є таке поняття ідеосинкразія, це побоювання за свою безпеку, це хвилювання і таке інше. І вона, це поняття, це побоювання в Росії, воно давно вже перетворилось у хворобу. І за свою вразливість. Це дає підстави говорити про агресивність і такі ж Росії. Тоді Гітлер випробував на рішучість цих держав. Зараз моє питання таке. Чи не здається вам, що нині такої ж позиції, де дотримуються ці держави? Я про Англію не говорю, вона не бере участь в цьому, Франція, зокрема, у відношенні до Росії. І чи не варто десь вжити заходів до більш рішучої і більшої допомоги з боку Північно-Атлантичного Союзу Україні? В її боротьбі, яку вона веде на Сході, в тому числі і за безпеку майбутньої Європи. Тому що нового фюрера це не Україна не задовольнить. Короче говоря, ситуацию захищати. Well, I think regarding the NATO position on Russia, we have been extremely firm and steadfast in rejecting the revisionist approach to international relations that Russia has been showcasing over the last years. Якщо говорити про нашу позицію стосовно Росії, то вона була дуже рішучою, вона є дуже рішучою. Ми відкидаємо і не приймаємо ревізіоністську політику в плані міжнародних відносин, яку зараз останнім часом показує Росія. We do not share Russia's vision of international relations based on spheres of influence and on balance of power and zero-sum games. Ми не поділяємо бачення Росії на міжнародні відносини, яке базується на поділі сфер впливу, балансі сил і так далі. That is why we have, as I outlined in my presentation, taken a range of measures which represent the strongest reinforcement of our collective defense and of our deterrence capabilities faced with this Russian threat. Саме тому, як я згадувала у своїй презентації, ми прийняли рішення вжити низку кроків, направлених саме на оборону і стримування. We have also, of course, boosted our assistance to Ukraine so that it can better provide for its own security. Крім того, ми посилили підтримку України для того, щоб Україна могла сама зміцнити свою безпеку. As you know, Ukraine is a partner, not a member of the alliance, and hence the Article 5 does not apply to Ukraine. І, як вам відомо, Україна – це країна-партнер, а не член Альянсу, і, відповідно, 5-та стаття на неї не розповсюджується. Nevertheless, through our trust funds, through our strategic advice, also through bilateral efforts that are implemented by NATO allies in terms of training Ukrainian forces, I think NATO has made a major contribution and continues to make a major contribution to Ukraine's ability to defend itself. І тому через двосторонню допомогу, через трастові фонди, через стратегічну дорадчу допомогу, я гадаю, здійснюється внесок у, власне, питання української безпеки. I also mentioned
bilateral assistance provided through training of І defense forces. двостороння також іще є допомога по навчанню Збройних сил. And provision of defensive equipment. І надання оборонного спорядження. So all of this taken together, I think, gives hope that Ukraine will be able to defend itself against aggression looking into the future. And the main point that I'd like to make here is that it is up to Ukraine to implement systemic and wide-ranging reforms so that it can boost its defensive capabilities and advance on the path to Euro-Atlantic integration at the same time. Усе це може дозволити Україні захистити себе. Крім того, системні реформи зможуть допомогти зміцнити потенціал України і таким чином рухатися до євроатлантичної інтеграції. Дякуємо. Ще запитання? Будь ласка. Григорій. Продовження того, що було озвучено, таке враження замість приборкання агресора йде знову процес його умиротворення, що спостерігалося в 30-х роках минулого століття. Чим це закінчилось, не знаю. У зв'язку з цим питання такого плану. Чи збираються країни НАТО, бо мова не йде про альянс, кожна держава приймає своє рішення, крім виявлення стурбованості, навчання наших військових, як ви оцінюєте ці перспективи передачі Україні летальної зброї, яка вкрай необхідна з огляду на нинішню ситуацію на сході нашої держави? Дякую. Основне партнерство, а не членство. Основна відповідь. Це зрозуміло, але перспективи. Well, maybe about the first part of your statement, we don't see any contradiction between a strong defense and deterrence and active dialogue and engagement. In fact, we think both of them are complementary. По-перше, на першу частину того, що ви сказали, хочу відповісти. Ми не бачимо суперечності між, власне, питаннями, забезпеченням питанням оборони і стримування і активним діалогом. Ми гадаємо, що одне може бути на підтримку іншого. Of course, you need a strong defense in order to be able to engage in dialogue, and that's what we have been doing. Звісно ж, ви маєте бути обороноздатними для того, щоб вести належним чином активний діалог. І саме цим ми і займаємося, забезпеченням цього. Regarding the question about lethal weapons, this is something that NATO does not possess, and therefore it is not up to NATO to take those decisions. Щодо летальної зброї у НАТО у розпорядженні немає, і відповідно ми не можемо приймати такі рішення. This is a national responsibility of each ally, and it is up to each ally to determine what, if any, equipment can be provided to Ukraine. Це уже царина рішень держав-членів, і відповідно кожна держава вона вирішує окремо, яке оснащення, які озброєння вони можуть надавати. I know that several countries have already provided defensive equipment, security equipment, which have of course saved many lives. Наскільки мені відомо, декілька країн вже надали оборонне оснащення, і це вже допомогло врятувати життя. As to the lethal weapons question, I know that question has been debated in some capitals, but so far, as far as I understand, that decision has not been taken. Про летальну зброю, наскільки я знаю, велися дискусії у різних столицях держав, але, наскільки мені відомо, рішення ще не було прийнято. Дякую. Можна прокоментувати? Колеги, в силу вашого питання, тут, я думаю, доречний буде ще один коментар. Зокрема, нагадаю слова президента України Петра Порошенка на параді стосовно 25-річчя незалежності. Що найкращим захистом власних кордонів є міцна сучасна армія. І це ми показали протягом останніх 2 років. Інше, давайте згадаємо, що зробила держава протягом попередніх 23 років своєю багатовекторністю,
от підтвердить Іван Олександрович, тупцюванням на місці. Що ми зробили для того, щоб привернути належну увагу НАТО? Ми самі не могли визначитись все-таки, з ким ми будуємо дружні стосунки і хто для нас партнер. І на сьогодні та допомога, яка колосальна за останні 3 роки, зокрема в матеріально-технічному оснащенні, навчанні офіцерів, рядового складу, наданні можливості навчатись на базах членів НАТО. Я нещодавно спілкувався з хлопцями, бійцями Айдару, які пройшли такі навчання. Вони кажуть, ніколи на такому рівні в українській армії, тому що це кадрові військові, не було. І в тому числі оснащення нашої техніки сучасними засобами, зокрема протидії радіолокації, виявлення ворожих предметів на великій відстані, вчасного в режимі онлайн фіксування запусків тих чи інших літальних об'єктів. Тому тут має бути питання подякувати НАТО за ту підтримку, що вже маємо, а з другого боку не забуватися, що від нас залежить, наскільки ми готові до такого партнерства. Це як коментар. Дякую, Віталій Володимирович. Сергій Луг'яна там піднімав. Голова спілки учасників АТО. Як НАТО відноситься до тої позиції, що холодна війна закінчилась, а реальна війна почалася? Тому що ми реально бачимо, що цей геополітичний вплив розширює реально. Ми бачимо Сирія, бачимо Україна, Придністров'я було першим пілотним проєктом, який відбувся. А реакції НАТО як такої реально люди не бачать. Що питання може бути таке, як як оцінювати ситуацію, що не було реакції на те, що договори по без'ядерному статусу України були просто порушені і проігноровані всім спільним? Як би відреагувало НАТО, якби Україна відмовилася від без'ядерного статусу? Тому що, Віталій Володимирович правильно сказав, своя потужна армія – це запорука того, що люба країна, яка до нас прийде зі зброєю, може отримати відповідь. Не все вирішують армії, учасники і перейдуть. Мені потрібно, щоб ціна забив. Чуєш? Так що я чи ти зараз? Зараз я буду. Добре. Потім я заключення зроблю. Я розумію, як я візьму на себе весь удар. Thank you. For the, with regard to the different conflicts that you mentioned, both frozen conflicts and active conflicts in Syria and in eastern Ukraine, of course, we see this as a pattern of Russian military activity, which has been becoming more aggressive over the years. So this is not something new. Якщо говорити про конфлікти, про те, що ви згадували, про конфлікти різного роду, про заморожені і ні, про конфлікти у Сирії, на сході України, то, звісно ж, ми відстежуємо таку, начебто, як схему, як малюнок російських дій, військових дій. І ми бачимо, що Росія стала більш агресивною. This is what we have firmly rejected, and this is why we have suspended all practical cooperation with Russia. І ми це рішуче засуджуємо, і саме тому практичне співробітництво з Росією було призупинено. NATO is not in the business of sanctions, but many NATO countries are members of the European Union, which has been in the lead in imposing sanctions against Russia, which have hurt the Russian economy. НАТО не накладає санкції, але багато членів Альянсу є членами Європейського Союзу, який у свою чергу, власне, ввів проти Росії санкції. Of course, the United States has also imposed sanctions. Звісно ж, США також ввели санкції. But I think the best response to Russian aggression is a successful Ukraine, which can show that it can modernize and reform and fulfill its Euro-Atlantic aspirations. Але я гадаю, що найкращою відповіддю на російську агресію може бути успішна Україна, яка здатна модернізуватися, проводити реформи і, власне, забезпечити євроатлантичну інтеграцію.